Рекордний пакет. Союзники прокидаються. Великобританія анонсувала новий пакет військової допомоги для України більш ніж на 600 мільйонів доларів. Захист України від жорстоких амбіцій Росії є життєво важливими для нашої безпеки та для всієї Європи. Якщо Путіну дозволять досягти успіху у цій загарбницькій війні, він не зупиниться на кордоні з Польщею. Гроші, виділені королівством, будуть використовуватися для доставки боєприпасів, засобів протиповітряної оборони, безпілотників та іншого обладнання. Як зазначають у британському уряді, до пакету допомоги увійдуть 60 катерів, включаючи рейдерські та водолазні судна, а також морські гармати, понад 1600 ударних ракет та ракет для систем ППО, а також високоточні ракети великої дальності Storm Shadow, більше 400 одиниць техніки, у тому числі 160 автомобілів Хаскі, 162 бронемашини та 78 всюдиходів, а також близько 4 мільйонів набоїв до стрілецької зброї. Судячи з останніх важливих і радісних для України новин про затвердження допомоги в Конгресі США, збільшення допомоги європейськими країнами, а також публічні заяви вищих посадових осіб про загрозу, що нависла над Заходом, дії вісі авторитарних країн, таких як Іран, Росія, Північна Корея та Китай, з цінностями, що відрізняються від наших, дедалі агресивніші. Небезпека, яку вони несуть, не нова. Але от що нове, то це те, що ці країни та їхні проксі-сили перетинають кордони все впевненіше та швидше. Напрошується висновок, що демократичний світ вирішив захищати себе, захищати свої цінності та союзників, а єдиним вірним захистом перед агресією є нарощування власних сил. Ми в міжнародному полі бачимо, мабуть, вже окончательне розуміння більшістю західних стран, які підтримують Україну, що Росія на сьогоднішній день є, м'яко говоря, не договороспособним державством і протистояти йому можна не путем каких-то сепаратних договоренностей или попыток там достучаться до глубинної російської душі, а в першу чергу підтримка України. Невпевненість та зволікання дарують агресору та його потенційним однодумцям їжу для роздумів. Потенційні осередки нових конфліктів сьогодні видно і без глибоких знань у політиці та геополітиці. Безпека Південної Кореї, Східної Європи, Тайваню та ще багатьох країн визначаються на полі бою саме в Україні. Зараз уже более четким есть понимание, что мы находимся только в начале достаточно глобального и длительного противостояния, в котором в качестве одного полюса будет выступать именно Российская Федерация. И Украина, и Российская Федерация не собирается ограничиваться. Из-за этого мы видим усиление такой помощи, поскольку, ну, прежде всего, до европейцев, наверное, уже дошло, что они на острие, скажем так, возможного следующего удара со стороны России. Окрім допомоги Україні, Європа має нарощувати власний військово-промисловий комплекс, адже саме демонстрація сили та військового потенціалу здатна зупинити загарбників. Давайте подивимося. Все-таки Європа – це континент війн. Да. І те, що останні роки, ну, ми не треба списувати Югославію зі счетів. Тобто вони завжди воювали. Не було ні одного віка, щоб Європа обійшлась без європейських війн. Европейские народы, привыкшие к войне, и европейский военно-промышленный комплекс очень серьезный. Да, сейчас он переживает не лучшие времена, но традиции оружейников Чехии многовековые, Германии, Австрии, той же Британии.